Олександрівська лікарня, ви вже читали цю інформацію. Я також її прочитав про те, що в нас в суспільстві вже з'явилася, скажімо так, каста Віпів. Вони так і називаються. Для особливих спеціальних лапках. Пацієнтів, а я наголошую, що зараз там лікуються депутати Хорошковські, дуже відомі люди, власники ресторанів, власники маслозаводів, власники мереж автозаправних станцій це люди, які могли собі в розпал епідемії початок березня. Своїх проституток звозити на Куршавель, щоб трошки їх провітрити, щоб вони там прошвернулися, і привезли нам ВІП коронавірус для своїх же власних е, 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 колег. Так? так, от вони поставили вимоги. Вимоги до оцих палат для віпів дуже прості. Вони вважають, що від холопів треба мати окрему палату. Та палата має мати не менше 13 квадратних метрів площі. Там мають бути затінені вікна, щоб, не дай Бог, з вулиці ніякий холоп не заглянув до ВІПа. Там має бути окремий резерв ліків, окремий від холопів. Має бути окрема цілодобова медсестра, яка працюватиме тільки з особливими клієнтами, окремо від холопів. Ну і також там має бути окремі операційні. І, і мені вже розповідали, як дійсно спорадично почали шукати ординаторські, тому що ви розумієте, що, молокаючи, якась там обласна чи районна лікарня, вона ж не має таких приміщень, де можна забезпечити одного там прошупана якогось олігарха, мільярдера усім. А вони, власне, поставили цю умову. Не хочуть вони в одній палаті бути з холопами. не хочуть вони спати разом з іншими хворими людьми на тих застяних матрасах. З тою медициною, до якої вони за 28 років, власне кажучи, допровадили. Я це сприймаю, в принципі, як таку фактично вже легалізацію кастового суспільства. Вони себе проголошують певною кастою, яка є за всіма статусними ознаками, вищою від всіх інших, і держава буде працювати лише на забезпечення їхнього комфорту, їхнього лікування. У них все добре буде з тестами, у них все добре буде з резервом ліків, у них все добре буде з усім, що напевно існує лише для них. А для інших нехай будуть палати, де облущені стіни, і де поплавлені розетки. І тут мені згадався, здалося інтерв'ю того першого коронавірусного хворого, здається, він з Чернівців чоловік. І Він розповідає, як коли він потрапив, ну, один з перших діагностованих не в лікарню, взагалі жодних умов не було. Перші три доби він спав у курці, тому що його постелили в такий бокс, де було менше ніж 13 градусів дубак. Людина з боями намагалася в когось випросити ну, якусь воду, звичайно, тому що людина мала десь помитися. Так, от перший коронавірусний хворий в Україні був забезпечений тазіком і горячою водою з цинкового відра. Це дуже напевно контрастує з тим, які умови хочуть віпи зробити для себе, правда.